О, мамо, ні. Не можна тут таке говорити. Наступне. Я не рвав. Ти так на... Все, я пішов. Заново. Слава Ісусу Христу. Мене звати брат Ярема. Я є родом зі Стрия, Львівська область. Там народився, але проживав 14 років в Донецьку. Мені 23 роки. Я зараз навчаюся на 6-му курсі семінарії. Відношення між братами мені подобається в семінарії. Досить так класно, щиро хлопці, і комунікація, та досить щиро вони якось відкриваються один одному, можна так сказати. І напевно, що дякую Богу, та, що я їх знаю. На цьому, і дякую Богу, що я прям саме на цьому етапі в семінарії. Студенти загалом подобаються. І їхня, і моя комунікація з ними. Для мене духовність, напевно, що якісь моменти, які відбуваються в твоєму серці. Щось, що промовляє серце, і щось, що говорить тобі, ну, так якби, та від серця. Робиш це, не робиш це. Або, якщо духовна зрілість, то тоді від серця знову ж таки промовляє, ти робиш правильно, іди цією дорогою. Не робиш ти правильно, трошки направ себе та, якусь на ту стежку, по якій ти маєш йти. Написання курсової роботи і написання магістерської роботи зараз на 6-му курсі. Якщо сказати, я ще щось можу. Бакалаврат я вивчив на 5-му курсі і здав його, дякувати Богу. Але на 6-му курсі письмові праці мені дуже тяжко даються. Я яких починаю писати, то це просто можна окремий фільм знімати, мені здається. Ну, насправді мені легко. Тому що я виріс на Донеччині, в Донецьку, і в 14-му році переїхав до Стрия. Я зі східної сторони, зі східних терен знаю людей, їхній менталітет, як вони думають. І з західняків я також тепер знаю. І тому мені нормально вживається, звичайно. Просто так само, як є у нас брати на 3-му курсі зі східних терен, з ними дуже класно спілкуюся. Так само з західних дуже багато знаю хлопців. Спочатку нервуюся, якщо це такий стресовий, там, допустимо, тиждень був, так? Дуже сильно можу нервуватися. Це перше, що я роблю. Друге, я або йду в спортзал, зганяю цей весь стрес, або нерви, або йду в храм, молюсь. Два варіанти, два виходи є. Переважно другий допомагає. Так, мав покарання в семінарії. Це було на 1-му курсі. Я виставив фотку в інстаграм. І щось ми говорили з хлопцями, ми в Сімірці тоді жили, щось ми говорили з хлопцями за моєї школи. Я ще тоді був худий. І я фотку виставив в інстаграм, де я так просто стою. І так сильно скули було видно. І ми з хлопцями цю фотку обговорювали. Це ще, здається, навіть на практиці було. На практиці літній перед 1-м курсом. Ще навіть не на 1-му курсі. Ще не вибирав. Знаю, де би я хотів пошити ризи. Але так, щоб вже прямо от щось вибирати, ще не вибирав. Емоційні вибухи би в собі змінив, тому що я такий дуже емоційний. Якщо щось, до прикладу, футбол, якщо щось не виходить моєї команди, я зразу можу там нервуватися. І дуже так це емоційно і бурхливо може бути. І, напевно, що я це змінив би в собі. Якщо в загальному можуть порушувати. Чи я часто порушую? Деколи.
Деколи порушу. Ну, є грішок, ну пройду я на то червоне світло, ну буває, але перед тим подивлюсь направо, наліво, розумієте? Устав, час від часу, ну, можу просипати. Ну, не просипати, а так, ну, не в шості вставати, а пів сьома. А час від часу, ну, трошки. Здається, що та, що були, що є пранки, ну, тобто ми живі люди, ми теж пранкуємо. Та, чи над викладачами совість нам не дозволяє, але файна ідея, треба резюмати її, реалізувати. Я думаю, що можна буде раз. Ну, я думаю, що в тому курсі мені нема що втрачати.